Одинадцятикласниця Вероніка Ярошенко у майбутньому бачить свою роботу, пов'язану з транспортними системами та логістикою. Вищі освітні заклади Києва та Львова вбачає пріоритетними, тож для вступу туди почала готуватись завчасно. Дівчина відвідує курси з поглибленого вивчення історії, тому змінювати третій предмет не планує. Третім предметом я обрала історію, але обрала її не самостійно. Я зайшла на сайт університетів, в які я планую подавати документи. І там було в переліку історія, я обрала, тому що вона мені більше підходить. Хоча в мене були думки і про англійську мову, але все ж таки я зупинилась на історії. На відміну від торішнього мультипредметного тесту, де обов'язковими були математика, українська мова та історія, третій предмет тепер буде на вибір вступника. Одинадцятикласник Тимофій Скорик планує вступати в Академію Служби безпеки України і приділяв увагу поглибленому вивченню історії. Та тепер задумався над складанням англійської мови. Каже, час для вибору ще має. Люблю історію як шкільний предмет. Нас вчителі готують до того, щоб ми здавали історію англійську на уроках. Нас готують, вчителів в школі, щоб здавали українську мову, так само і математики нас готують. Подобається юнакові форма запропонованого тестування, яке проходитиме в один день. За один день здати всі предмети. Я вважаю, що якщо дуже добре готуватися, то можна перемкнутися з української мови на математику, потім з математики на англійську мову. Я вважаю, що для мене це набагато краще. Не розділяє думки свого учня керівниця 11 класу Лариса Борисова. Чи зможе, наприклад, дитина, якій потрібно там фізику ще, математика, фізика або, наприклад, історія, то за 3 години треба пройти з одного предмета на 3 різні предмети. Проведення вступного випробування у форматі мультипредметного тесту було очікуваним, розмірковує директор однієї з черкаських шкіл Геннадій Скирда. Те, що воно не відбудеться в форматі зовнішнього незалежного оцінювання, було зрозуміло в силу цілого ряду там безпекових моментів, логістичних моментів. А в форматі НМТ, власне кажучи, минулого року вже це було запроваджено, тому це несподіванкою для нас не стало. Тестування відбуватиметься в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях, тимчасових екзаменаційних центрах. Суттєвим елементом тестування залишаються психологічні передумови, зауважує класна керівниця 11-класників Лариса Борисова. Підсвідомо, ми чекаємо тривоги, ми чекаємо евакуації, ми постійно в якомусь такому напруженні, що треба хапати речі і кудись бігти. Законопроект щодо національного мультипредметного тесту підтримав комітет з освіти. Тепер його має ухвалити Верховна Рада. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко, Суспільне, новини, Черкаси.